Добрий вечір. Ви дивитесь «Дзеркало» і наш огляд подій минулого тижня. Ну, взагалі-то на минулому тижні загострювалася напруженість на кордоні. Навіть називалася дата вторгнення Росії. А прикордонники фіксували сукупчення військ та бронетехніки агресора. Втім, за інформацією начальника Сумського прикордонного загону, це скоріше демонстрація сили. Тому основним завданням зараз є недопущення в Україну терористів. Спочатку березня в пунктах пропуску Сумської області відмовлено у в'їзді в Україну понад 1500 громадянам Росії. Причинами непропуску є те, що громадяни не змогли підтвердити мету запланованого перебування в Україні, мали при собі недостатнє фінансове забезпечення. Також в пунктах пропуску виявлено 12 осіб за знаками причетності до спроб дестабілізації обстановки на території України. Посилені заходи безпеки запроваджуються і на залізниці. Транспортна міліція переходить на посилений режим роботи. Південна залізниця, вона разом з Придніпровською знаходиться безпосередньо до найближче до зони АТО. Ну і друге питання – це наші потяги, які прибувають з іноземних держав, де також можливі і заборонені речі перевозити, і сепаратисти, і всі ті, хто не повинен бути на території України, але вони просовуються через кордон. Ви знаходитесь безпосередньо найближчій близості до кордону. МВС формує фільтраційні групи, що перевірятимуть підозрілих осіб на залізниці. Їх завдання – відокремити пасажирів, що можуть перевозити вибухівку, зброю та боєприпаси, і попередити теракти. Пасажири повинні відчувати, що вони знаходяться в безпеці. Проходить потяг. Якщо є підозрювані особи, необхідно, щоб ми їх повністю робили перевірки їхніх речей, документів. Такі посилені заходи вводяться на вокзалах, станціях, у пасажирських та приміських потягах. Правоохоронці просять ставитись до перевірок із розумінням. Про високий рівень загрози потрапляння на Сумщину терористів, які тикатимуть із зони АТО, говорив на колегії обласної державної адміністрації і начальник регіонального управління СБУ. У зв'язку з цим влада на місцях, правоохоронці та громадськість мають докласти всіх зусиль для охорони стратегічних об'єктів області – нафта та газопроводів. А головне – демонструвати готовність до можливих дій агресора. Всі ми тут сидять, всі наші населення. Якщо ніхто агресора не буде зустрічати з квітом і з квітом, повірте мені, і коли він буде знати, що тут будуть десятки або сотні тисяч будуть очолювати чи перебити партизанських методів боротьби, ніхто цього, чи ніхто ніколи сюди до нас не війде з військами. Мова зараз не тільки про партизанів. Почалася третя хвиля мобілізації. Вона триватиме 45 днів. Це не означає, що військовозобов'язані будуть проходити військову службу всього 45 днів. Повторююся, тобто протягом 45 днів Міністерство оборони України, Національна гвардія України, прикордонники зможуть доукомплектувати ті частини, які сьогодні необхідно для того, щоб витиснути з України російських терористів, які зараз окупували наші міста і вбивають мирних жителів. Також цей закон дає змогу надавати військовослужбовцям, які на даний час проходять військову службу в зоні АТО, короткочасні відпустки протягом 10 діб, а також провести, повторюючи, за рішенням командирів, якусь відповідну ротацію. Невеличкий коментар до слів військового комісару. Не так давно чисельність Збройних сил України була 184 тисячі осіб. З них 110 тисяч – службовців військкоматів, системи управління та військової освіти, медичні працівники, оркестри, склади, арсенали. Чисельність реальних бійців, а це авіація, радіотехнічні війська, сухопутні, ВДВ, морський флот і так далі, всього в півтора рази менше – 74 тисячі. Тобто це була система, яка працювала на себе, а не на обороноздатність країни. Враховуючи, що чисельність військ агресора на кордоні за різними оцінками майже така сама, а боєздатні частини Збройних сил зайняті в АТО, мобілізація є необхідною, у тому числі для оборони і нашої Сумщини.
Оскільки метою Кремля є дестабілізація ситуації в усій Україні, не виключено, що спроби таких провокацій будуть і у нас. Особливо, якщо погіршиться ще більш становище в економіці. Дестабілізація оперативної обстановки може виникнути унаслідок повної або часткової зупинки великих підприємств області, насамперед таких як СНПО імені Фрунзе, Сумихімпром, Насосенергомаш та інші. Тому я просив би керівників міст та районів області вжити відповідних заходів, спрямованих на недопущення дестабілізації на бюджетоутворюючих підприємствах області. Погіршення макроекономічних показників зараз спостерігається як в Україні в цілому, так і в нашій області. Щоправда, як відзначили на колегії обласної державної адміністрації, це не стало на заваді успішному збору урожаю та зведенню нових виробничих об'єктів, зокрема на насосенергомаші та підприємстві «Фармак». До кінця року ми плануємо введення цих об'єктів в експлуатацію. Загальний обсяг інвестицій складе близько 200 мільйонів гривень, буде створено 270 робочих місць. Активно розвиваються підприємства харчової промисловості, на яких на сьогодні реалізується 11 проєктів, залучено майже 81 мільйон гривень. Поки що немає суттєвого погіршення і в сфері фінансів. До місцевих бюджетів області надійшло 2,7 мільярда гривень доходів, у тому числі до загального фонду 2,4 мільярда гривень, до спеціального 275 мільйонів. Хотіла б проінформувати всіх голів райдержадміністрації про те, що сьогодні ми повинні отримати з державного бюджету дотацію в повному обсязі, а це майже 88 мільйонів для забезпечення виплати першочергових видатків. Це заробітна плата, енергоносії і всі захищені видатки. От щодо надходження коштів в регіон, хочу додати дьогтю в цю діжку меду. Знаєте, кому більш всього відшкодували ПДВ у липні? Патріотичній Сумщині або не менш патріотичному Дніпропетровську? Ні. Найбільші суми відшкодування були виплачені підприємствам Донецької області – 1,9 мільярди гривень. А по підприємствах ще цікавіше. Маріупольському металургійному комбінату імені Ілліча, який у власності Ахметова, 646 мільйонів. Корпорації «Індустріальний Союз Донбасу», власне, «Таруті», 567 мільйонів. Металургійному комбінату «Запоріжсталь», знову це Ахметов, 315 мільйонів. «Азовсталі», належить йому ж, 258 мільйонів гривень. У липні загальний бюджет на відшкодування ПДВ склав 4,7 мільярди гривень, тоді як у червні вдвічі менше. Цікаво, що на пропозицію Коломойського дати гроші на армію, Ахметов відповів, що платить податки і цього достатньо. То може треба все-таки державі думати, як розставляти пріоритети і кому, власне, їх розставляти. Власне, з таким закликом звернулись до уряду і учасники науково-технічної ради щодо співпраці між підприємствами нашої області та паливно-енергетичним комплексом держави. Підприємства області вимагають розширення своєї присутності на внутрішньому ринку України. Начальник обласного управління промисловості говорить, уряд ці пропозиції почув і готується їх впроваджувати. Кабінет міністрів відреагував на них, дав відповідні доручення і Міненерговугілля, і Мінекономрозвитку. Сьогодні цей процес, він розпочався, я думаю, що підприємці відчувають уже увагу різних організацій, звернення, також вносять свої пропозиції щодо урядових рішень. Тобто процес, так би мовити, пішов. За словами технічного директора об'єднання «Фрунзе», сумські машинобудівники здатні замістити імпортні аналоги власної продукції для паливно-енергетичного комплексу. Та ситуація, яка склалася сьогодні з українським машиностроєнням, а практично всі заводи свою продукцію поставляли в Російську Федерацію або в государство СНГ, то в ситуації, яка склалася, практично всі залишаються без роботи. І тим направленням, яке може виручити всі заводи, є направлення поставки обладнання для нафтогазового комплексу і енергетики України.
Під час засідання представники профільних міністерств детально ознайомились з можливостями найбільших машинобудівних підприємств області. Як результат, вирішили утворити постійну науково-технічну раду при Сумській облдержадміністрації. Вона готуватиме перспективні для галузі проекти, аби потім втілити їх у життя. Разом з тим, це тільки, так би мовити, протокол про наміри, а не реальність. Чи вийде щось з цього починання, залежить від ефективності та гнучкості системи державного управління, а вона останні навіть гіршому, ніж економіка. Яскравим прикладом цього став конфлікт під час колегії обласної державної адміністрації. Після доповіді голови Ямпільської РДА Ігоря Палагіна, заступник голови Іван Боршиш зробив йому зауваження за використання російської мови, а потім поцікавився, чому той використовує службовий автомобіль у власних цілях і чому на цій машині майоріє георгіївська стрічка. І почалося. Я ще раз говорю, у мене немає служебної машини. Нет служебної машини. Керівник апарату області не знає, що немає машини. Прошу вас ще раз. Ігор Миколаївич. Дякую. Ну, нет машины. Иван Семенович, а скажите, а стричка действительно с... Моя машина сейчас стоит возле райадминистрации, моя этой, личная машина. С этой, зайдите, посмотрите. С этой ленточкой действительно ездили или нет? Надо фото вставить. Ну, если у вас есть фото, какие вопросы? Я спрашиваю у вас, ответьте, да или нет? Слушайте, я вот вам сейчас скажу, я неделю назад был в зоне АТО, в Славянске. Сідайте на своє місце, все. Ви з себе почніть. Питання потом... закінчились. Я думаю, що по вам питання завтра в апараті адміністрації президента я вирішу особисто. Дякую. І закінчуйте там хабарі брати. Напоследок, як вихідне пособие. Зрозуміло, да? Хабарі. З себе почніть, і все буде хорошо. Тоді я присутнім повідомлю, що не далі, як на початку місяця вашого заступника, вашого особисто, Служба безпеки України взяла на хабарі 36 тисяч гривень, а ви мені тут щось розказуєте. Прошу удалитись з зали. З вами розмова закінчена, прошу удалитись з колегії. Анатолій Яковлевич, допоможіть, будь ласка, голові районної державної адміністрації відійти. Мені не вистачало, щоб сепаратисти тут ще були присутніми. Не кращі справи і на рівні місцевого самоврядування. Ось у понеділок у міській раді рапортували про виконання важливого завдання – паркування вантажних автомобілів на вулиці набережної річки Стрілка навпроти центрального ринку нарешті заборонено. Да, виконано. Знаки встановлені, забор прибрано, порядок наведено. Те, що ми робили, А розбиратися є з чим. Вантажівки як стояли, так і стоять. Обличчя у владі помінялися, а практики лишилися ті ж самі. Пам'ятаєте жорстку боротьбу з транспортом на пішохідних вулицях Соборній та Воскресенській? Навіть встановили якийсь дороговартісний шлагбаум, який своєчасно зламався. А машини як їздили, так і їздять. Прислів'я каже, що історія повторюється. Перший раз як трагедія, другий як фарс. Ну, які ж трагедії в нашому життєрадісному місті? У нас що перший, що другий – тільки комедія. Пам'ятаєте, як на початку першої каденції Геннадія Мінаєва найчисленніша фракція БЮТ намагалася нав'язати йому правила гри? Зараз все з точністю до навпаки. Чергова сесія міськради була зірвана через відсутність кворуму. Хтось не прийшов, а фракція імені Геннадія Мінаєва оголосила бойкот. Звертаюся до депутатів, які присутні в залі, але не реєструють свої картки, не реєструються на сесії. Чому ви прийшли на сесію? А прийшли вони, щоб висунути вимогу. Ми готові приймати участь в сьогоднішньому пленарному засіданні, якщо ви пообіцяєте, що підтримаєте нашу пропозицію стосовно перерахування та перерозподілу коштів, а саме 12 мільйонів на нашу армію, та знімете ганебний проєкт рішення, який направлений на політичну розправу, а саме щодо зміни структури та ліквідації департаменту містобудування та земельних відносин. Але міський голова на останнє апелює до публіки в залі та античної мудрості. Дескать, «vox populi, vox dei», що в перекладі означає
Оте, що відбувається, і те, що написано на плакатах, це є однією з причин нашої ініціативи розділити сьогодні департамент на два управління. Це архітектури і земельних відносин. Тому що те, що відбувалося на протязі останніх років, як ми це кажемо, просто без подробиць, я просто хочу сказати, що відбувалося те, що рука руку мила. А в бажанні виділити 12 мільйонів на армію нова влада вбачає популізм, тим паче, що цих грошей вже немає. Ваші бажання популістські, шановні депутати фракції, і ті, хто не голосує. Ви прекрасно знаєте, що фінансування, то, що ви пропонуєте, це йде фінансування із загального фонду міського бюджету. Це розписано сьогодні по програмам життєдіяльності нашого міста. Мало того, на сьогодні із тих 6 мільйонів депутатських коштів більша половина вже використана вами, депутатами. Змагання між владою та опозицією було потім продовжено за межами сесійної зали. Називалося воно «Хто більший патріот?». Оскільки до загону територіальної оборони записалося лише 300 добровольців при потребі 800, Олександр Лисенко планує створити в його рамках свою чиновницько-депутатську групу, підозрюю, що диверсійну. Я перше пишу заяву про вступ до цих загонів, незважаючи, є у нас, як там кажуть, бронь чи немає, але ми пишемо, сьогодні ми обговорили з командиром, який загін я буду очолювати, хто з міської ради, це всі заступники, і я пропоную, шановні депутати, вам долучитися, я не знаю, як буде називатися цей наш взвод, депутатський чи не депутатський, але я хочу до всіх вас звернутися, щоб ви також до понеділка, ми написали всі заяви про вступ до загону територіальної оборони. Його опонент Анатолій Жук вирішив перепатріотити мера і не в безпечних Сумах, а в зоні антитерористичної операції. Я повністю готовий захищати дійсно Україну. Та буду найближчим часом я вступлю до якогось батальйону, можливо, Київська Русь, можливо, Київ-2, задля того, щоб приймати активну участь безпосередньо в антитерористичній операції. Ось щось мені це нагадує політичні ігри, а не патріотизм. Бо ті, для кого Україна понад усе, вже давно захищають її незалежність на Сході. У нас сьогодні в гостях добре відома в Сумах людина Олександр Бойко. Вас знають по Коловрату, а зараз ви вже в іншій іпостасі, як заступник командира 2-го резервного батальйону Національної гвардії. Дуже радий вас бачити в здоров'ї. І перше запитання, скажіть, будь ласка, а оцей батальйон, там багато було сумчан? Ну, сумчан було 5. Зараз батальйон знаходиться на ротації, всі хлопці по домам, але ось вже скоро ми знову їдемо до виконання бойових задач. Вони пішли в Нацгвардію і в зону антитерористичної операції? Ну, насправді, чому в складі батальйону, чи взагалі чому пішли? Чому взагалі і чому в складі батальйону? Ну, насправді, тому що є частина людей, які розуміють ситуацію в державі, вони розуміють, що зараз відбувається. Те, що захист державних кордонів і самої інституції такої, як держава взагалі потрібне, вони зрозуміли, мабуть, вповні. Тому бажання виконати обов'язок, бажання захистити державу, громадян її, то воно саме спонукало всіх нас саме взятися за зброю і поїхати на схід. Чому в складі батальйону? Тому що резервний батальйон, він є добровольчим, і це в великій мірі визначає його атмосферу і в великій мірі визначає саме те завдання, яке перед ним поставлене. Тобто бути в складі якогось іншого підрозділу – це більш довгий шлях, мабуть, і не завжди такий більш яскравий. Тому що армійські частини, вони іноді формуються і маринуються потім десь на якихось полігонах. Є досі деякі частини з призваних ще в березні хлопців, які досі не бачили зони бойових дій, які досі виконують завдання, і іноді виконання цих завдань критикується ними ж, бо вони в цьому бачать деяку безглуздість. А наш батальйон добровольчий, було зразу відомо, що після короткої підготовки ми поїдемо саме в зону бойових дій.
Дуже багато нарікань на те, що є певні протиріччя між армією, добровольчими батальйонами, погане керівництво і так далі, і так далі. Ви стикалися з цим? Ну, між армійськими частинами і добровольчими питань і якихось непорозумінь немає. Просто на якомусь першому етапі, можливо, кожен до кожного приглядається, ну, в міру своєї людської цікавості, ну і взагалі якогось критичного погляду, можливо. Але це лише на перших порах. Тобто, взагалі, армійські і добровольчі батальйони досить нормально діють, як мінімум, в межах нашого батальйону і в межах сусідніх якихось ділянок, які я мав можливість спостерігати. Тобто, взаємодія знаходиться не тільки в межах оборони якогось об'єкту, але навіть і при виконанні деяких операцій, і добровольчі батальйони теж допомагають то прикриттям, то якимись іншими розвідданими і так далі. Тому жодного разу я не пам'ятаю, що були якісь суперечки чи якісь непорозуміння. Ні, це я на маю рівні на увазі саме... інше. Не на рівні солдат до солдата, а на рівні керівництва. Наскільки адекватним є зараз керівництво антитерористичною операцією? Ну, на, рівні... на вашу думку, от, як людина, яка звідти прийшла? На рівні керівництва все набагато гірше, тому що люди, навіть розуміючи якусь ситуацію, не завжди мають мотивацію до напруження швидкого його вирішення або взагалі до максимального зацікавлення питаннями, проблемами саме цих військових. Тобто, умовно кажучи, постачання дуже шкандибає. Більше того, навіть оперативна інформація, яка отримується, яка може становити цікавість або небезпеку, вона, на жаль, так повільно опрацьовується, так повільно приймається рішення і так неохоче приймається рішення, що, скажімо, по нашому першому блокпосту стало причиною його фактично знищення. Люди просто не розуміють, що зараз війна йде, чи що? Люди не звикли нести відповідальність, на превеликий жаль. Без відповідальності, я вважаю. Тому що, коли інформація, що танки крутяться навколо першого блокпоста, а не присувається підтримка у вигляді протитанкових засобів боротьби або інших якихось дій, і це дві доби є інформація, що поряд танк, і не приймається рішення, то це лише просто можна назвати як просто... безвідповідальність і злочинна безвідповідальність, насправді. А забезпеченість? Забезпеченість? Ну, насправді, якщо говорити по військовим якимось матеріалам, там, боєприпасам і зброї, то, скажімо так, воно більш-менш виконується. Хоча іноді в часових рамках це якби є проміжки ті, які навіть іноді недопустимі. Що стосується по матеріалам, по обладнанню, амуніції, одягу, харчуванню, то, на жаль, керівництво майже самоусунулося від цього. Якби не добровольці, якби не волонтери, якби не допомога громадян... Ну і виявляється тоді у мене запитання, для чого цих... Ну, фактично у нас бойові частини, вони складають в півтора рази менше, ніж там тилові і так далі, інше забезпечення. Навіщо тоді така структура? Мені не зрозуміло. Ну, я по цій співвідношенню якби не знаю, не освічений, але насправді тиловиків там на передовій страшенно не люблять. Тому що чомусь так виявляється, що все саме необхідне поставляють громадяни, а не саме забезпечення. Як мінімум в деяких підрозділах. Може, в якихось підрозділах це і краще набагато. От, на жаль, воно так. У вас добровольчий батальйон. Як сприймають вас місцеві мешканці? Ви ж бендери. Ну, насправді, в нашому батальйоні є люди з Краматорська, із Слов'янська, із Червоного Лиману і так далі. Однозначно. Але момент такий, що та саме місцевість, яку ми перебували на дислокації, вона складається із сільських територій, з маленьких містечок, які теж мають сільський уклад життя. Тому, в принципі, люди ментально набагато ближчі до нас, до полтавського типу менталітету, до київського, набагато ближчі, ніж робітничі пасьолки і прочі оця такі інші урбаністичні утворення, там, де Копанка і Князьок, і не більше того. Тому ці люди, я би не сказав, що якось сприймали нас в особливому статусі, вони в нас бачили все-таки військових, українських військових. Вони не бачили в нас карателів, вони не бачили в нас якихось інших страшних фашистів чи так далі. Ну, дещо їм було, звісно, незрозуміло, тому що якась там інформаційна блокада є, і все-таки уклад життя трошки специфічний. Але довіра до військових була ніякої абсолютно боязні. І, в принципі, якби
чи не головне питання, коли ви це все закінчите вже? Тобто саме в цьому регіоні. Регіон Слов'янська, регіон Краматорська. Тобто бажання, щоб це швидше закінчилося. І ворожості не було жодної. А наскільки, на вашу думку, можливо закінчити швидко цю антитерористичну операцію? Ну, я думаю, що можна було б, може, і швидше набагато закінчити. Момент такий, що велика складова цього процесу, то, який там відбувається, це саме російське забезпечення, забезпечення зброєю, матеріалами і спеціалістами, яке зараз відбувається саме через кордон. Тобто, якщо вдасться цю дорогу житті, скажімо так, обірвати, то, відповідно, що ситуація вирішиться швидше. Те, що там в зоні бойових дій не тільки військові спеціалісти, але й навіть призовники-срочники російські є, це ж вже факт. Тобто ця війна і не мала ознак громадянської. Зараз, ні, це зараз вона вже абсолютно не може називатися навіть ефемерно таким чином, бо це війна фактично російських спецслужб, російської армії саме за цей регіон і фактично як спроба цілісність держави порушити. Ну, а з нашого боку я казав, що це національна визвольна війна. Ми не заплатили кров'ю за незалежність в 90-му році, в 91-му, то тепер ми змушені платити ціну за те, щоб розірвати минуле своєї з імперією. Саш, от я бачу таке протиріччя між тим, що відбувається зараз на рівні центральних та й місцевих органів влади. Є якась, ну, на мою думку, є нерозуміння того, в якому часі ми зараз живемо. І такі люди, як ви, які пройшли, ну, реальне життя цієї війни, вони становлять певну небезпеку для тих, хто зараз намагається сісти на бюджетні потоки. Ну, дійсно таке спостерігається, тому що те, що на добровольчі і інші батальйони є така вже недовіра і оглядка, це ми знаємо. Чому так? Тому що ці люди не наскільки дисципліновані, не наскільки підконтрольні, як армійські частини. Тобто контракт армійської частини, він в певній мірі зобов'язаний і перед державою, і в нього немає іншого шляху, а саме головне іншого бачення свого місця в державі. Тобто і свободи прийняття рішень теж немає. Інша річ, ті люди, які пройшли Майдан, ті, які пішли потім в військові формування і поїхали на Схід, в них є своє бачення, якою повинна бути держава, якою повинна бути відповідальність чиновників і так далі. Зараз ці люди вже отримують військовий досвід, і отримують, скажімо так, таку дуже сакральну річ, як бойове братерство там вже. Тобто ці люди стають в певній мірі, скажімо так, більш наполегливі в тому, щоб ставити перед державою незручні питання і перед конкретними особами. І в цьому плані, мабуть, вони вже стають для держави, не для держави, для свавілля чиновників, дещо небезпечними. І ми вже бачимо зараз, що добровольчі батальйони перестали набирати, намагаються відправляти туди міліціонерів, інших людей, які дуже неохоче їдуть туди. Тобто зараз людей, які бажають захистити державу там, їх намагаються усувати потроху від виконання обов'язків, а набирають і шлють туди підконтрольні якісь інші формування. І тому дійсно, що час, коли все-таки ця критична маса людей, які здатні вирішувати не тільки свою долю, а долю держави, і ставити незручні запитання, вона може бути така, що саме на ряд питань доведеться відповідати. І ну, це може бути неприємно для деяких безувірів при владі, які зараз там є. Добре, закінчилася війна. Яким ви бачите своє майбутнє? Ну, і таких людей, як ви. Ну, я не знаю, яким воно буде. Я хотів би, яким його бачити. Насправді, те, що ця війна розпочалася, і, до речі, ця війна звільнила нас від ряду міфів, ця війна дала нам свободу думки і розуміння саме свого геополітичного місця. Якщо хтось може це сформулювати, розповісти, це добре, звісно. Але навіть ті люди, які не володіють таким рівнем, вони це відчули, саме головне. Це дійсно відчутно. І тепер Україна дійсно помінялася. Але, на превеликий жаль, ми живемо в тому світі, який сповнений небезпек. Раніше ці небезпеки були ефемерними, зараз ці небезпеки самі справжні. І тому... Зараз просто є виклик цивілізації взагалі.
І Україна так. є єдиним захисником цієї цивілізації. Це зараз відбувається саме цивілізаційний вибір України, дійсно. І надалі, ми будемо жити з такими раніше невідомими нам категоріями, як тероризм, терористична небезпека, військова загроза, ну, все своє життя фактично, я вважаю. Поки існує імперія Росії, поки існує імперіалістичний світогляд, шовіністичний у нашого північного сусіда, поки ми в великій небезпеці. Тому мілітарна психологія, мілітарний світогляд і взагалі мілітаризація держави – це те, що дасть нам безпеку, як не дивно. І саме, мабуть, в цій все-таки царині я себе бачу. Люди, які здатні щось робити, у них є внутрішній спокій, вони це роблять незалежно від своєї професійної зорієнтованості. Тобто на тому відтинку, де вони знаходяться, вони це роблять. Чи буду я це робити професійно, чи знову ж таки буду це робити, чи буде можливість робити професійно. Але я б хотів, по-перше, звичайно, що впливати на саме настрої суспільства, молоді, звісно, в плані формування їхнього мілітарного світогляду і в певній мірі саме за контролем по процесів в суспільстві, в тому плані, що вони ж дійсно складають безпеку або небезпеку держави і населення. Тобто, якщо я зможу долучитися до процесів контролю за безпекою і небезпекою нашого суспільства і держави, то я думаю, я би міг би себе знайти тут, в принципі. Ну що, хай вас Бог береже. Раз один вже вберіг. Хай береже завжди. Дякую. Дякую. Ну а на завершення трохи про знаки. У січні папа Римський Франциск молився за мир і разом з двома дітьми випустив голубів, на яких одразу напали ворона та чайка. Це було сприйнято як поганий знак. І дійсно, на Україну напала Росія. Голубам вдалося вирватися з дзьобів агресора. Україна боронить свою свободу, а голуби миру у власний спосіб помстилися, причому на знакових словах. Человечеству давно пора понять и принять одну самую главную истину. Насилие порождает насилие. Як кажуть, Бог шелему метит. І це тільки початок. Бережіть себе.